Палкий привіт вам із Ріо. Ми продовжуємо спілкуватися із нашими олімпійцями. Біля мене наша бронзова призерка Олімпіади у Сіднеї, учасниця 3 олімпіад як атлетка, 5 олімпіад разом із тим як журналістка, моя колега Олена Горова. Оленочко, вітаємо тебе. Вітаю вас теж. Добрий вечір. Добрий вечір. Власне, я отак згадав і потім переглянув, що у Сіднеї твій результат був 14 метрів 96 сантиметрів. І якщо б це було у Ріо, то це б знову принесло б бронзову нагороду, до речі. Ой, ти знаєш, таке враження, що мені дуже не вистачає цих стрибків. І зараз знаходитись в Олімпійському селищі у якості члена виконкому НОК України, голови комісії атлетів, дуже, знаєш, таке ностальжі таке за стрибками, за сектором. Тобто я ще не відпустила мене з Олімпіади і не відпустили стрибки. Тут все нагадує про це. І ми так само нагадаємо, тому що запитаємо про виступ нашої Олі Солодухи, бо, звичайно, потрійний стрибок, в принципі, були підстави вважати це українським видом. І Оля вигравала бронзу, і ти вигравала, і Інеса Кравець свого часу золотою була. От, все ж таки, ти ближче біля Олі, як ти вважаєш, чому їй не вдалося, хоча вона нібито підходила саме до Олімпійських ігор? Дуже-дуже важкий був цей сезон, дуже для неї важкий, тому що дуже серйозна травма. І навіть після стрибків на цій Олімпіаді вона прийшла до медичного центру, і всі лікарі збіглися, щоб сфотографуватися з нею після того, як побачили її знімки. Ти уявляєш собі, що це може бути. Але вона тільки в січні почала тренуватися, більш-менш бігати. І вже сьогодні, а на цій Олімпіаді ми все рівно її побачили. І начебто вона була дуже гарно, по враженням вона була готова, але щось сталося на секторі, що не вийшов стрибок. І для мене вона героїня, тому що я розумію, як важко стрибати з такою спиною, як важко з такими травмами виходити на сектор. І я вважаю, що це великий успіх, що вона саме тут на Олімпіаді. І може це є час ще до Токіо, і тому що вона тут не дуже вдало виступила, вона сказала, ні, я ще не готова закінчувати, я буду стрибати далі. Що, чесно? Чесно. І до Токіо? До Токіо. А чому ні? Та я тільки за. Ну ні, і я тільки за. Може, знаєш, такі, ми з тобою думаємо, людина як там розраховує, а Бог все робить по-своєму. Може, це дасть ще 4 роки, вона буде нас дивувати і радувати своїми стрибками. Ми, звичайно, тільки на це сподіваємося. До речі, Богдан Бондаренко так само через біль, через хворобу здобув вчора бронзу. Якось наших лідерів не полишає якісь болячки. Що за прикрість така? Хтось нам поробив чи що? Що ж таке? Ой, може і так, може хтось і поробив, може і таке. Але ти знаєш, я порівнюю, цей момент повинен був настати колись, тому що ми весь час на вдачі так переїжджали від Олімпіади до Олімпіади, нічого не роблячи для того, щоб спортсмени показували результат. Навіть я не кажу там про гроші, я не кажу про арени, я не кажу про стадіони, я кажу хоча б про увагу. Запитай у людей, які зараз пишуть щось про Олімпійські ігри і про спортсменів, особливо в Фейсбуці, особливо наші керманичі деякі, да? Вони хоча б людей по прізвищах знають? Щоб казати, що, як, куди, навіщо. Вони взагалі не розбираються в системі, але можуть собі дозволити давати оцінку роботи тренерів, спортсменів, фахівців, людей, які роблять цю справу. Тому увага, в першу чергу, повинна бути до нашої сфери. Я пам'ятаю, коли в Верховній Раді зачитували слухання зібрали з приводу спорту, я пам'ятаю той зал. Всі займалися чим завгодно, але ніхто не слухав і навіть уваги не звертав. А сьогодні ми розповідаємо, як спортсмени повинні виступати, які вони повинні показувати результати, що вони повинні робити. А коли ти запитаєш, а кого ви з них знаєте? От скажи мені, хтось відповість? Думаю, що ні. Навіть не знаю, скільки людей зараз знаходиться в селищі, скільки виступає, на яких змаганнях. Тому це колись повинно було статись. І я вважаю, що це такий переломний момент для нашого спорту. Сподіваюся, що найкращий переломний момент. Це правда, всі хочуть медалі, всі хочуть олімпійське золото, а от що для цього зробила держава? Ми, на жаль, котимося до того, що з кожної олімпіади у нас все менше медалей, і це не провина атлетів, тому що вони навпаки перемагають не завдяки, а всупереч забувають свої досягнення, свої медалі, тому що справді у нас держава дійшла до того, що спорт фактично вже дійшов до краю, він вже на такому виживання вже, що от зникне. Оце, звичайно, велика проблема. І я думаю, що ця Олімпіада повинна, знову ж таки,
цю думку загострити. І кожного разу, зрештою, ми говоримо про це. Так. Але от цього разу, здається, вже би всі кажуть, що мало 7 медалей, може ще хтось щось виграє, але це результат того, як ставляться у нас до спорту. Гаразд, скажи, будь ласка, яка все ж таки атмосфера? Ти маєш можливість бути там в таборі зараз серед наших атлетів, серед команди. Звичайно, радіють кожній, напевно, медалі, чи все ж таки є якісь засмучення, те, що лише 7 медалей? Засмучення. Ми всі радіємо кожній медалі, ми всі підтримуємо одне одного. І, по-перше, не тільки медалі. От сьогодні, вчора виступала наша дівчинка у стрибках жердиною. 4,55. Вона ще юна, молода, і в неї ще олімпіади попереду. Це перші олімпійські ігри, перші такого рівня змагання, і відразу вона настрибала майже по особистому рекорду. Вона плакала від того, що вона не пройшла в основні, тому що там по стрибках, по спробах вона програла. Ну як можна цю дитину не привітати? Це її перші Олімпійські ігри, такий результат. Я теж за неї радію. Сьогодні дівчата 800 метрів пробилися до наступного колу. Радіємо. Ми вітаємо всіх, хто показує результати. Дівчата четверті у синхронному плаванні теж. Ну це все перемоги, розумієш? Ми рахуємо тільки перші, другі і треті місця. Але вони досягають таких результатів, ти правильно сказав, всупереч. І скільки роботи за цими результатами, ми всі знаємо. Тому всіх фіналістів, всіх спортсмени один одного всіх завжди підтримують. І це приємно. І коли йдемо по селищу, вітаємось. І коли є медаль, всі друг другу кажуть, вітаємо, з нагородою. Ну, такий піднесений настрій такою збірною. І мені приємно знаходитись зараз от серед саме в селищі, серед спортсменів. Як ми розуміємо зі слів Олени Говорової, згуртованість, олімпійський дух, так, налаштованість, взаємопідтримка, усе це існує, тому що це справді олімпійська команда України, і вони справжні. Що потрібно Україні, нашій з вами батьківщині і тим керівникам, які просто підтримати це, і дуже важливо підтримувати не словом, а ділом, тоді щось і буде. І ми, зокрема, з Оленою, так, вибач. Да, і ще один додаток такий. Знаєш, у нас, я маю у олімпійців, маю на увазі, такий керманич, ти знаєш хто, Сергій Назарович Бубка, що з нього треба брати приклад, тому що він весь час знаходиться з командою, весь час. І його енергетика, вона передається. Він завжди підтримує всіх спортсменів. Знаєш, я не знаю, як це йому вдається, ну, від нього ж сила така йде до нас, розумієш? І це дуже важливо для спортсменів, тому що він постійно з командою, він постійно зі спортсменами. І от з приводу того, як потрібно робити свою справу, я не знаю, знаєш ти чи ні, Вчора. Бачиш, всі дні вже переплуталися. Вчора після виступу Олега Верняєва Бубка досяг домовленості з Міжнародною федерацією спортивної гімнастики, що нам дарують снаряди, на яких тут виступали наші спортсмени, окрім килима, які вже у нас є. Розумієш, от така робота, кожен час, кожен момент, якісь домовленості, все робиться для спортсменів і все робиться для спорту. От з кого треба брати приклад. Однозначно, Сергія Назаровича, беремо приклад і знаємо, що дух в олімпійській команді є правильний. Ну і ми також з Оленою сподіваємося, що будемо працювати не тільки для ютуб-каналу «Алекс Глівінський», а також і для одного із українських каналів. Будемо сподіватися, спортивних, да? Будемо сподіватися. А ви підписуйтеся на канал «Алекс Глівінський» і дивіться свіжі репортажі та інтерв'ю з Олімпіади.